11-річний Михайло малює на підвіконні. Замість полотна – серветка. Розповідає, як опинився тут. Ми жили у нас в селі, і в перший день у цій війні нам почали бомбити аеродром. Три прильоти було. На кухні працюють. Жінка готує суп на понад 100 людей. Діток треба ж кормити. А хто буде допомагати? Хто буде робити, як ми самі? Ми зобов'язані. Нас прийняли дуже хороші люди. Прийняли, їде спати на чистому, тепленько, добрі, купатися їде. Так що стараємося допомагати, тому що куди? У ті розваліни додому. У кожного своя справа. Працюють всі, розповідає Лариса. Жінка опікується переселенцями. Раніше тут жили студенти, тепер ті, чиї будинки зруйновані. Триразове харчування, побут, по три людини в кімнаті. Ми приютили тут наших громадян, які постраждали внаслідок війни, внаслідок бомбардувань їхніх сел. Людей прихистили ми багатенько вже. Людей, які з Миколаївської та Херсонської області. На даний момент проживає більше 115 чоловік. Розміститися тут може вдвічі більше людей. Їжа є, говорить Лариса. Розгорнуті резервні ліжко-місця. Поки потреби немає. Необхідним забезпечують волонтерські організації. За півтора місяці війни на Миколаївщині статус внутрішньо переміщеної особи зареєстрували понад 6 тисяч людей. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єльчієва. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.